І зараз є кілька в них спроб, як все це можна знищити. Спроба номер один – переписати законодавство. Ми вже тут обговорювали, був закон Гринєва, сподіваюся, він його відкличе. Був закон Найєма, теж сподіваюся, що він його відкличе. І є ще закон Донець з Народного фронту, але фракція «Народний фронт» вже оголосила, що вона його не буде підтримувати. Я запропоную Тетяні угоду в середу. Або наш комітет з протидії корупції визнає її законопроект корупціогенним, і тоді це точно чорна мітка для всього залу, або вона його так само відкликає, і проблем з переписуванням законодавства на цей момент не буде.